Вони знають, як зробити малечу щасливою. Подружжя Ільницьких виховує 8 хлопчиків і дівчаток у дитячому будинку сімейного типу. Ці малі до зустрічі з батьками жили в інтернатних закладах та лише мріяли про справжню родину. Як тепер змінилось їхнє життя? Дивіться далі. У цій родині захоплюються пригодами. На світлинах великі міста, море та гори. Це якраз ми їздили підніматися на гору Піпіван. Це перше фото, це ми веселі, ми повні наснаги, а друге фото, це через 5 годин якраз ми піднялися на гору, виснажені, але задоволені. У кожного є свої улюблені знімки. Коли ми вчились на велику кататись. Минулого літа вони багато подорожували. Позаду сотні кілометрів і години спільно проведеного часу. Ми в одному автобусі, ми постійно кудись їдемо. Після цього літа оце відчуття, що ми сім'я, воно реально з'явилося. Тетяна та Олег уже 1,5 року, як стали мамою і татом для 8 дітей. Вони й раніше мріяли створити дитячий будинок сімейного типу, але на Львівщині, де мешкали, це зробити не вдалося. Тоді наважилися на великі зміни. У нас була робота, у нас було там своє життя, ми це все закрили, ми залишили там ще 2 своїх дітей. Приїхали сюди, тут почали, розклали речі, почали все спочатку. Подружжя виховало 2 доньок, вони вже дорослі. Згодом Тетяна та Олег зрозуміли, що їхньої батьківської любові вистачить і на інших дітей. Було бажання допомогти, віддати любов свою таким дітям, які потребують, розділити з ними, навчити їх чогось. Вихованці Ільницьких швидко розвиваються. Ось Кароліна та Оля гарно малюють і мріють стати дизайнерами. А Данило захопився футболом та охоче допомагає батькові у домашніх справах. Ми з папою ще капусту квасили і стінку красили. Увесь свій час Олег і Тетяна присвячують дітям та кажуть, підтримка потрібна і батькам. Я з великим задоволенням відвідувала навчання для наставників, організовані фондом Рената Ахметова. Подарунки на свята від фонду. Це теж приємно. Акції Рената Ахметов дітям уже 20 років. Лише цієї зими подарунки та сюрпризи отримали 100 тисяч хлопчиків і дівчаток. Акція, що була започаткована 20 років тому, лягла в основу одного з головних напрямків діяльності фонду. Турбота і допомога дітям стали пріоритетними. І сьогодні фонд Рената Ахметова є лідером національного всиновлення в Україні. У межах проєкту фонду було створено 41 дитячий будинок сімейного типу, а понад 10 тисяч дітей-сиріт знайшли свої родини. Важлива така робота для таких сімей, для інтернатів і для прийомних сімей. І це добра справа. Наталія Луба, Ростислав Сисоєв, Ольга Коваленко, Володимир Конопля. Деталі.